Планерка началась традиционно с монолога мэра, в основном посвященная главному событию этой недели – выборам. Первая задача здесь для всех руководителей избирательных участков и руководителей учреждений, где будут проходить выборы – сделать пребывание 21 июля словучанам комфортным и уютным. И, в свою очередь, он обратился к вам, дорогие телезрители. Консолидуйтесь и придите на выбор. Выявить свое бачення майбутнього розвитку країни. Це дуже важливий момент в житті кожного. Ми сьогодні відчуваємо справжнє перезавантаження країни. Вчора ми спілкувалися з очільником Київської обласної державної адміністрації, з силовим блоком, і акцент був саме на те, щоб волевиявлення громадян було об'єктивним, було чесним, без жодного тиску, без жодних зловживань. В принципі, в Славутичі завжди ми так і працюємо. На мою думку, слід розділяти партійні списки і мажоритарну систему. Я вже казав, без мажоритарної системи сьогодні було б важко з закритими списками працювати. Інша справа – абсолютно мажоритарний кандидат, який захищає інтереси округу, який знає округ, працює. А ми кожного разу кажемо про те, що 96-й округ – один з найцікавіших, різнобарвних з точки зору своїх проблем, потреб і вирішення цих проблем. Від Славутича, Іванкова, Поліського регіону, Чорнобильської зони, тих людей, які мають до цього безпосереднє відношення, і закінчуючи Бучею. Далі перейдемо к темі освоєння денег від будівництва центрального хранилища ядерних відходів. Запрацювали врешті-решт кошти від централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. І це справді велика перемога, що підрядники розпочали роботи. Ми бачимо, що той ресурс, який НЕК, Енергоатом, виділив на поточний час, а це, ще раз повторюсь, 96 мільйонів на 3 адміністративних одиниці, вже надійшло на рахунки Київської обласної державної адміністрації відповідного департаменту, запрацювали на громади. В місті Славутичі розпочато реконструкція школи номер 1, заміна вікон і дверей, і вже перші вікна встановлюються. Управління капітального будівництва Славутичської міської ради забезпечує постійний моніторинг якості виконання робіт. І важливий момент – це труба, димова труба нашої котельні, яку треба провести реконструкцію до початку опалювального сезону. Також на цьому тижні вона повинна з'явитись в тендерних процедурах, по скороченій процедурі. Якщо я не помиляюсь, 2 тижні, визначаємо підрядника і починаємо працювати. Тобто гроші з Хаяту запрацювали, і наші зусилля, які були направлені на вирішення цих проблем, в тому числі на нараді в НЕК, Енергоатом, спрацювали. Пріоритет номер один про те, що ми казали, це медицина. Це центральний корпус, головний корпус лікарні, покрівля, заміна вікон і реконструкція внутрішніх приміщень. Щоб ми на 20-й рік вийшли вже більш-менш конкурентними, хоча б по материально-технічній базі. І, видимо, сюрпризом буде наступна інформація для юних художників, обрисовавших не так давно центр міста. Ми відстежили за допомогою системи відеоспостереження тих підлітків, які розмалювали за одну ніч декілька об'єктів по Славутичу. Не знаю, чи залишиться там просто на дрібному хуліганстві, чи, можливо, інша стаття буде. І тоді країна буде знати своїх героїв. Сьогодні ми не можемо розповсюджувати цю інформацію, але ще раз повторюю. Вся відеофіксація є, в поліцію передана, обличчя, якісна відеозйомка зафіксовані. Залишилось тільки час на те, щоб всі бюрократичні процедури були проведені, і тоді ми продемонструємо славутичанам, а на кого ж витрачаються кошти бюджетні або комунальних підприємств, на фарбування або відміну. Відчищення, заміну цих елементів. І, пожалуй, головна неприємність планерки. Особливо вона касається должників. Монолог директора УЖКХ достатньо жорсткий. На сьогоднішній день долгів з населення – це порядка 21 мільйона. Максимальний долг – 240 тисяч, є у нас такий. Ну, свыше 10 тисяч долги – це сотні. Тому що ми робимо? Перші письма щастя я вже відправив. Людям вручены, поэтому те коттеджи, которые я могу отключить, не заходя в дом, начнут отключаться в понедельник. Я думаю, к выборам я сделаю подарок, отключу первое юрлицо с долгами. Ему тоже вручено уведомление. Я бы хотел предупредить.
Сейчас начнутся и физические отключения, там, где мы это можем сделать, там, где мы не можем это сделать. Частично мы будем договариваться, я имею в виду индивидуальные застройки с соседями. Я готов пойти на затраты на участках выкапывать, закапывать, восстанавливать и буду это оплачивать. Но мы отрежем должников. Это первое. Второе. Судебная работа. Тут так оптимистично прозвучало у Юры. Ну, я не чувствую вот этих поступлений, решений там по судам. Эту работу сейчас пойдет на поток. Я предупреждаю всех должников. Решение судебное. Плюс привлечение державной выконавчей службы. Автоматически увеличивает долг, потому что эти услуги оплачиваются. И они вынуждены будут платить и судебные издержки, и плюс услуги выконавчей службы. Это 10% от долга. Поэтому если есть долг 100 тысяч, на самом деле человек вынужден будет платить не 100, а там 110, 115 тысяч. Я предупреждаю, что я от этого не отступлюсь. Поэтому мы готовы к сотрудничеству, мы готовы встречаться, разговаривать, мы готовы идти на определенные уступки с точки зрения рассрочки долга. Мы готовы заключать договора, но при этом сразу предупреждаю, неуплата, так скажем, просроченного долга там, в течение месяца-двух, это значит опять вступает в силу законные требования и силовой нажим. Возможности у нас есть, потому что я мобилизовал юристов, сейчас все это готовится и пойдет на поток, сразу предупреждаю. Поэтому просто рекомендую, я никого не запугиваю. Но дело в том, что обращаться ко мне там, с тяжелым положением, масса причин у людей не платить, там, это совершенно бесполезно. Меня знает полгорода, я знаю полгорода, поэтому приходить в кабинет договариваться, сразу предупреждаю, бесполезно. О ремонте крыш на ФОКах доложил директор УФКСТ. Без компании управителя в Славутище остается только 18 домов из 108. На планерке рассказали о своих ближайших планах и другие руководители предприятий и организаций города. Подробнее о планерке смотрите в новостях Славутища в среду и четверг.